уявляєте? Тільки не зібралася знімати програму про ідеальний манікюр, як у мене зліз один ніготь. Так, це правда, вони у мене настільки ламкі, крихкі, на них майже нічого не тримається. Ані лаки, ані гелі. І я вирішила дослідити цю ситуацію і з'ясувати, чи можливо зробити щось із таким випадком, як у мене. Тож це Wellness Show на здоров'я, і ми йдемо робити ідеальний манікюр. Манікюр настільки увійшов у повсякденність, що без нього неможливо уявити життя сучасної жінки. Проте, коли зростає попит, зростають і пропозиції, серед яких бувають і неякісні. Ми вирушили до професійного майстра Світлани Іванової, аби дізнатися, яким повинен бути манікюр і як себе убезпечити. На що людині потрібно звернути увагу, обираючи собі майстра манікюру? Як клієнт іще собі майстра? Обычно по локації, по портфоліо робіт. Далі він смотрить стоїмость робіт, який спектр услуг предоставляє майстер, різнообразие, да, яких услуг. Далі, якщо все клієнту підходить, він вже записується на процедуру, вже приходить на процедуру. В першу чергу він должен обратити внимание на то, як майстер встречает клієнта, на чистоту помещения, на чистоту рабочего стола, на стерилізацію інструментів, також на внешній вид майстера. Окрім цього, можна звернути увагу на сертифікати та дипломи. Це також свідчить про кваліфікацію майстра. А один з найважливіших критеріїв – це безпека. Оскільки під час манікюру відбувається робота зі шкірою і існує ризик зараження, дуже велику увагу потрібно приділити стерильності. На інструментах можуть накопичуватися мікроорганізми, позбутися яких можна лише за допомогою дезінфекції. Тож ви маєте переконатися, що майстер зробив усе належним чином. Стерилизация происходит 4 этапа. Это дезинфекция. После работы мастер погружает инструменты в дезинфицирующий раствор. После этого очистка. Очистка – это под проточной водой. Инструменты очищаются от остаток кожи и от раствора. После этого сушатся. После сушки уже укладываются в автоклав или в сухожар. И дальше могут храниться до следующего применения или в сухожаре, или в крафт-пакетах, кому как удобнее. Если инструмент храняться в сухожаре, то обязательно при клиенте он достает эти инструменты. Если они хранятся в крафт-пакетах, то при клиенте также берется крафт-пакет и открывается инструмент. Майстер працює в масці та перчатках, не лише під час карантину. Перед початком процедур потрібно продезінфікувати руки клієнта і видалити з нігтів залишки старого покриття. У мене наступна проблема. На моїх нігтях нічого не тримається. От як бачите, у мене вже два нігтіка облізли. Я не знаю, чи вони такі м'які, чи вони такі крихкі. Від чого може виникати така історія? Це може бути від некачественного матеріалу, від неправильної технології покриття гель-лака, може бути плохо обработана сама кутикула, зона кутикули, плохо обезжирені ногті. Якщо у вас влажная ногтевая пластина или руки, то очень важно хорошо обезжирить перед покрытием. Также может быть у самого клиента может быть стресс, может быть сбой гормонов, может быть клиент какие-то антибиотики принимает. Это все может быть на этом сказываться. Також тривалість носіння покриття залежить від якості манікюру. Їх існує два типи – обрізний, який робиться інструментами вручну, і апаратний, де кутикула видаляється фрезером. Отличається класичний апаратний тим, що класичний – це у нас обрізний манікюр, ми робимо його інструментами, ми обрізаємо, зачищаємо, відрізаємо. А апаратний, він робиться фрезою, він полірує кожу. І виходить, що класичний манікюр, він більше участки кожи обрізають, його надовше хватає. А апаратний, він більше зашліфовує і хватає його немножко на менше, і він не підходить для влажної кутикули якраз. А що зараз у 2020 році так найбільш в тренді? Якщо говорити о формі ногтей, то це буде м'який квадрат, це буде овал, це миндаль. Якщо про цвітову гаму, от у вас якраз в тренді, це всі нюдові оттінки. Зараз ми всі стремимося до естественності, до натуральності. Это и в прическе, и в моде, в макияже, также это в маникюре. Осенние – это добавляются оттенки все красные, все бордовые. И также институт цвета Pantone нам подсказывает, что в 2021 будет синий, классический синий цвет. Но
Нюдовый маникюр остается в тренде, он уже очень давно в тренде, и также целый год еще будет в тренде. Если по дизайнам, то сейчас популярно амбре или градиент, это переход одного цвета в другой, мраморный маникюр, цветовой принт, принт 80-х годов возвращается, да, фольга также в моде, но вот от стра 100% откажитесь, пожалуйста. Найважчий етап манікюру, дівчата мене зрозуміють, це вибір кольору. До речі, ви знали, що найпершим у світі з'явився лак саме червоного кольору, напевно, тому ми й досі так його любимо. А от колись, давним-давно, у давньому Єгипті, за кольором нігтів людини можна було визначити, який в неї статус. І найрозповсюдженішим, ви, мабуть, здивуєтесь, був зелений. Але ми сьогодні так експериментувати не будемо, а оберемо те, що в тренді у 2020-му – нюдові відтінки. Що саме обрати – гель-лак чи нарощування – залежить від того, який результат вам потрібен. Гель-лак – це покриття, воно для красивого манікюра. Покривається на свої ногті, на натуральні свої ногті. Носиться десь 3 тижні в середньому. Нарощування – це більш крепкий матеріал і можна удлинити ногтеву пластину, можна отремонтувати поломаний ноготочок, можна клюючі ноготочки ісправити, архітектуру самого ногтя вирівняти. Обычно нарощування роблять у кого ломкі ноготочки або укріпляють. А укріпляти можна зараз, є матеріал дуже хороший, полігель, акрігель. Вони дуже удобні для укріплення. Формула стійкого покриття така, що воно не висихає, а твердіє під впливом ультрафіолетового випромінювання у спеціальній лампі. Цей процес відомий як полімеризація. Покриття доволі міцне і може триматися 3-4 тижні. Довше ходити з ним не бажано. Але потрібно дотримуватися рекомендацій майстра. Не рекомендується після покриття йти в сауну, приймати гарячі ванни, так як температура дуже гаряча і покриття становиться м'яким, воно більше підтверджено к сколам і к зняттю. Якщо ми говоримо про шкоду для нігтів, яка тут ситуація? Головне не перенашувати покриття. Є рекомендація носки, це 2 тижні, 2-3 тижні. Головне не перенашувати, правильно знімати. Но на самом деле это миф, когда говорят, нужно дать подышать ногтям, вот такой вот. Мы же не достаем пломбу с зуба, чтобы зуб подышал, вот так же и ногтям. То есть есть такая особенность, ногти растут, мы их обрезаем постепенно, они обновляются. То есть как особого вреда оно не приносит. То есть все одно регенерация природная идея. Есть много очень разных уходовых процедур. Это как и ванночки для рук солевые, и крема, и масочки есть, и парафинотерапия. Сейчас мы будем вам делать парафинотерапию. Это уходовая процедура. Она изначально была как лечебная. Она использовалась при болях в суставах, а уже позже ее используют как в косметических целях, как спа, уход за руками. Можно применять и для рук, и для ног, и для лица, но мы будем сейчас делать для рук. Спочатку руки оброблюють скрабом, аби прибрати ороговілі рештки шкіри, а потім занурюють у косметичний парафін. Далі вдягають рукавиці, аби зберігати тепло. А для чого робиться ця процедура? Я тепер як отак лапками. Ця процедура предотвращає сухость рук, шелушення кожи і предотвращає морщини. В основному пользуется популярностью в зимнее-осеннее время, когда ветра, низкая температура, еще у людей многих есть холодовая аллергия, помогает разглаживать морщины, также помогает от боли в суставах, убирает отечности, усиливает регенерацию кожи. Можно ее применять 1-2 раза в неделю, 5-10 процедур, потом можно просто поддерживать раз в неделю. Ну, дальше можно, конечно, меньше, 2 раза в неделю. Противопоказания имеет, есть у кого раны открытые, гнойничковые заболевания кожи, у кого диабет, варикоз, гипертония, тому запрещено. Но есть хорошая новость для таких, у кого есть противопоказания. Можно предложить есть вот такой вот крем. Крем-парафин называется. Это тоже парафин, он в виде крема, наносится на ручки. Девочки вот спокойно могут делать дома, наносится на ручки, под теплом кожи разогревается. Они одевают вот такие вот перчаточки одноразовые. И так 15 минут, полчаса дома ходят, после этого снимают перчатки. То, что не впиталось в кожу, они могут просто промокнуть салфеткой, не нужно смывать.
І справді ручки тепер наче у немовляти. Я дуже сподіваюся, що наші поради допоможуть вам наступного разу правильно обрати майстра і матеріали. Адже догляд за собою – це завжди приємно і до того ж корисно. Тож пам'ятайте, що ви прекрасні і несіть свою красу у світ разом із Wellness на здоров'я.